Актори Коломийського театру готують для глядачів прем'єру. 7 лютого покажуть виставу за п'єсою Івана Карпенка-Карого «Мартин Боруля». Режисує роботу народний артист України Олег Мосійчук. Ми навідалися на репетицію та вже готові привідкрити завісу. Я завжди маю велику втіху, коли приїжджаю до цього славетного колективу. Народний артист України, головний режисер Тернопільського театру Олег Мосійчук з коломийськими акторами співпрацює вже понад 20 років. За плечима більше десятка спільних вистав. От і зараз працюють над прем'єрою. Хіба разом прибіжимо? Та не разом, бусурмане! Треба, щоб ти здалеку побачив і вперед прибіг! А ні, не прибіжу. Це український Шекспір. Іван Карпович Карпенко-Карий, вистава за п'єсою «Мартин Боруля», вічна тема, геніальний автор. Ті проблеми, які, власне, в ній піднімаються, вони надзвичайно актуальні сьогодні. Півтори десятка акторів на сцені, кілька місяців кропіткої роботи, і вже 7 лютого готові будуть показати класичний твір, який дуже актуальний сьогодні, каже режисер Олег Мосійчук. Що ти місяця, як черепах? Щоб пташка, щоб літати. Дуже благородні вчинки робить батько Мартин Боруля, який хоче пристроїти своїх дітей по-дворянськи. Що тут погано? Інша річ, якими методами це робиться. Тобто, відстоюючи власну гідність, втрачати власну гідність – це неправильно. І ми цьому не можемо також навчитися століттями. І я думаю, що це буде чіпати кожного, хто прийде до залу. А ще, наголошує режисер, цей твір дуже пасує коломийським акторам. Трупі. Просто такі 100% попадання акторські. Маю велику втіху від того, що є такий тандем гарний головних персонажів. Разом потішимось над тим, що запропонує колектив. Слухай тебе, що? Мовчки слухай! Мовчки слухай, що? Не пропустіть 7 лютого прем'єру від режисера Тернопільського театру та коломийських акторів. Квитки можна придбати у касі місцевого театру. Я знаю.